Вечеря на свободі. Відверті розмови на вільні теми. На радіо Свобода ФМ. Вітаю в ефірі «Вечеря на свободі». Мене звати Олександр Соломах, а мого співрозмовника Вадим Денисенко. Пан Вадим є народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя і заступником члена постійної делегації Верховної Ради України у парламентській асамблеї Європейського Союзу «Східні сусіди». Він є також кандидатом філологічних наук, журналістом, засновником кількох популярних в Україні ЗМІ. Отже, вітаю вас, пане Вадиме, в студії. І перепрошую, якщо весь перелік ваших посад, регалій я не зміг озвучити. Занадто багато, скажімо так. Доброго дня. Нічого страшного, це найменше з усіх проблем. Ну, тож, пропоную почати нашу розмову із такої, на мій погляд, досить сумної новини інформаційного приводу, який став відомим сьогодні, але його обговорювали і чекали весь останній тиждень, як мінімум. 25 червня парламентська асамблея Ради Європи на своєму засіданні поновила в правах делегацію Російської Федерації, 118 голосів за, проти 62 і лише 10 утрималися. Резолюція засвідчує, що права членів делегації Росії голосувати, виступати і бути представниками не підлягають санкціями. І, Вадиме, якщо перекласти рішення парламентської асамблеї Ради Європи зрозумілою, не дипломатичною мовою, а зрозумілою для наших і радіослухачів, що це означає для України? Невже ми втратили союзника в очах Європи? Ну, в принципі, настільки категорично не хотілося б говорити, але якщо говорити про те, що відбулося і що нас чекає, то, з моєї точки зору, по суті, ми на сьогоднішній момент стоїмо перед дуже великою безпековою загрозою. Безпекова загроза полягає в тому, що де-факто нормандський формат, це формат Франції, Німеччини, Росії, Україна, в якій раніше, завдяки якому Україні вдавалося балансувати інтереси Євросоюзу, інтереси України і стримувати Росію, перш за все, на Донбасі, на сьогоднішній момент, де-факто, якщо не перестав існувати, то знаходиться, я б сказав, в такій собі достатньо серйозній комі. А, в принципі, в подальшому це говорить про те, що це перший лише дзвіночок, і росіяни, звичайно, будуть пробувати розвивати свою, цю, в даному випадку, на жаль, це треба визнавати, свою перемогу. По суті, що із цього нам потрібно робити? Тобто, це найважливіше питання, тому що, на жаль, протягом, як тільки стала відома ця новина, в ЗМІ почали найбільше обговорювати не те, що робити далі, а хто в цьому винен. Винен в цьому це велика поразка Зеленського, чи це велика поразка Порошенка, чи це велика поразка Клімкіна, чи ще будь-кого. Я б взагалі не хотів би про це обговорювати, тому що в даному випадку це поразка всіх нас. І нам потрібно думати, що робити із цим далі. Ну, перше, що насправді потрібно зараз на сьогоднішній момент, це чітко поставити собі діагноз. Я сказав те, що я думаю, я вважаю, що діагноз – це те, що нормандський формат перестав, по суті, бути нашим захисником. Що потрібно робити? Потрібно, знову ж таки, нав'язувати дипломатичну переговорну історію для всіх крупних гравців, як Європейського Союзу, так і, безумовно, очевидно, все ж таки, це Сполучених Штатів Америки і, можливо, Китаю. Ну, власне, я переб'ю те, що говорив колись ще у під час передвиборчої риторики майбутній тоді ще президент Зеленський, що варто розширити нормандський формат за рахунок якихось ще держав-учасниць, скажімо, Сполучених Штатів Америки. Тобто, ви ведете до цієї теми доповнити існуючі формати. Ну, я хотів би сказати, що це говорив не лише Зеленський, це також головною своєю тезою говорив лідер партії Сили і Честі Ігор Смешко. І, по суті, нам потрібно зараз створити новий будапештський формат. Насправді, це дуже складна позиція, тому що росіяни не хочуть ніякого розширення, і зараз їм нормандський формат найбільш зручний, тому що в ньому, по суті, вони зараз, якщо раніше вони були в меншості, то зараз вони можуть знаходитися, як мінімум, у відносній більшості. І тому головна задача дипломатії з однієї сторони – це повернення до будапештського формату. Але є ще кілька інших моментів, про які, на жаль, мало хто зараз говорить, але з моєї точки зору вони повинні бути і повинні, і вони будуть, можуть стати ефективними. Перше – це ми повинні перейти від кулуарних розмов
парламентській асамблеї Ради Європи і на наших телевізорах чи наших засобах масової інформації, ми повинні почати кусати росіян на їхній же території, там, де ми ніколи тут не заходили. Ми ще про це поговоримо, і там цікава теорія, яку ти озвучив під час свого виступу на Фейсбуці, я бачив, там є відеоблог, до цього ми повернемося. Але хотілося ще поговорити про офіційну реакцію Києва. Міністерство закордонних справ назвало рішення парламентської асамблеї Ради Європи таким, що значно послаблює цю міжнародну організацію. Не забарився своєї відповіді і президент України, так само розкритикувавши. А чи достатньо таких реляцій, чи можливо ті розмови, які йдуть про те, що Україна має гостро відреагувати, скажімо, залишити або бойкотувати засідання, наша делегація має залишити або бойкотувати засідання парламентської асамблеї Ради Європи. Що потрібно робити хоча б на якийсь короткотерміновий оцей чинник, поки не уладнається питання, пов'язане з новим форматом переговорним? Ви знаєте, вийти із парламентської асамблеї Ради Європи – це поступити як той герой анекдоту, який на зло кондуктору купив квиточок і пішов пішки. Тобто, в принципі, треба чітко розуміти, що як тільки ми виходимо, ми самі собі робимо гірше. Тому це красивий хід, він може сподобатись на перші 15 хвилин як дуже красивий така собі ескапада, але з точки зору логіки, з точки зору, що буде далі для країни, я вважаю, що більш безглуздо рішення, ніж вийти із Ради Європи на сьогоднішній момент, немає. Можна, в принципі, там на одне засідання пропустити. Можна, теоретично, там, але ну, це теж, це якийсь дитячий садок і не більше того. Тому в даному випадку я вважаю, що найголовніше, що у нас є на сьогоднішній момент, да, ми зробили заяви МЗС, зробили заяви президент, політичні сили також роблять свої заяви, там сили честь Ігоря Смушка яка зробила відповідну заяву також. Але я хотів би сказати, що найважливіше зараз – це який план дій у нас буде далі. Ну, отут я можу сказати, що я, з своєї точки зору, вважаю, потрібно робити. Так, будь ласка. Тобто, я вважаю, що те, що я вже почав говорити, що нам потрібно перейти і почати кусати росіян, почати доганяти їх на тій території, де вони від нас не чекають ніяких активних дій. Ти в своєму блозі назвав цю тактику тактикою тисячі порізів. І така це зараз теорія дуже популярна. І інші політологи уточнюють, так само її озвучують. Ну, в чому її суть? Ну, суть, я наведу дуже простий приклад, щоб на прикладі легше буде пояснити. Парламентська асамблея Ради Європи залишила Росію. Добре, це рішення парламентської асамблеї Ради Європи. У нас є кілька членів нашої делегації, які парламентської асамблеї, які знаходяться під російськими санкціями. Значить, ми повинні вимагати на сьогоднішній момент від керівництва парламентської асамблеї Ради Європи разом і направити делегацію до Крима, наприклад, щоб в цю делегацію обов'язково увійшов керівник парламентської асамблеї або керівництво парламентської асамблеї, і ми в Сімферополі повинні зустрічатися із кримськими татарами разом із представниками парламентської асамблеї, разом з усіма міжнародними ЗМІ і, в принципі, створювати інформаційні приводи. Давайте не забувати, що Європа, вона живе в засобах масової, ну, в вільних засобах масової інформації. Чим більше ми будемо створювати подібних інформаційних приводів, тим тяжче буде євродепутатам національних парламентів Австрії, Франції, Німеччини і так далі, заплющувати очі на всі ці речі. Оце от я вважаю от такими маленькими кроками. Давайте. Але щоб був ефект від тисяч, там, десятків тисяч дрібних порізів оці тактики цієї, потрібно, щоб сталося потім якась критична їх маса, щоб Росії набридло, або Європі набридло, і давайте щось будемо робити. Від чого залежить, що як це може розтягнутися дуже довго? Вже 5 років в нас йде війна з Росією. Там багато різних санкцій. Покажемо, що Росія не так вже, ну, вони на неї впливають, ці санкції, але вона не так настільки страждає. Запас жировий дуже товстий, скажімо так, і великий. Нема такого ризику, що ця тактика, вона так само затягне нас на виживання на багато-багато років, ми просто самі її не витримаємо. Ну, тут, в принципі, насправді, чи ця тактика розрахована на довгий період, да, вона розрахована на довгий період. Безумовно, стільки гра в довгу. Давайте не забувати, що ми повинні навчитися у росіян, перш за все. Ми повинні навчитися грати в довгу. Тому що росіяни в 2015 році їх було виключено із парламентської асамблеї Ради Європи. І до вчорашнього рішення вони йшли останні 4,5 роки.
І, в принципі, вони мали поразки. Ми їх перегравали 4 роки підряд. Зараз, в принципі, вони переграли нас. Значить, наша задача, насправді, розуміти, що як тільки ми почнемо кричати, чому я почав з того, що не можна зараз почати говорити, хто винен в вчорашньому рішенні, тому що там не буде одного винуватого. Як тільки ми почнемо говорити про зраду, ми самі собі ніж до горла ставимо. Нам потрібно думати, як нам переграти далі. Оце от одна із ключових моментів. Давай думати. Сьогодні 25 червня. І сьогодні спливає термін, відведений Міжнародним судом з морського права, для того, щоб Росія звільнила наших полонених моряків. На 99% ми розуміємо, що цього не станеться, особливо після такої перемоги, яка відбулася у парламентській асамблеї Ради Європи, коли їх поновили в правах. В чому має бути наша тактика? От як ми знаємо, чим закінчиться те, що нам моряків не віддадуть в якомусь такому найближчому майбутньому. Як ми маємо діяти? Як ми маємо кусати і робити ці дрібні порізи зараз? От на конкретному факті. Що ми маємо робити, щоб повернути наших моряків? Ну, це дуже складна історія, тому що, в принципі, повернення моряків на сьогоднішній момент не стоїть взагалі в порядку денному Володимира Путіна. Оце теж ми, на жаль, повинні розуміти. Ми повинні апелювати все, де тільки можливо, це повинно стати однією із топових тем на сьогоднішній момент в європейських, американських ЗМІ. Ну, ми повинні весь час цю тему піднімати в цих ЗМІ для того, щоб і робити її токсичною для росіян. Це наша найголовніша задача, і це те, насправді, чим повинно займатися в тому числі... Це інформаційна політика, інформаційна безпека. Інформаційна політика, інформаційна безпека, якої на сьогоднішній момент у нас достатньо загнаному стані знаходиться. Але є друга частина, яку я теж хотів би сказати. Ми повинні, крім всього іншого, добиватися консенсусу по головних ключових питаннях всередині країни. Тобто, крім всього іншого, чому програна, чому в такому аморфному стані знаходиться наша політика щодо окупованих територій Донбасу? Тому що на сьогоднішній момент ми не запропонували українському суспільству, перш за все, з неокупованих територій, консенсусної позиції про те, як ми будемо, що ми будемо далі з цими територіями робити, і який наш план звільнення. Якби, в принципі, там 70% населення чи 80% населення чітко розуміло, що наш план полягає в 1, 2, 3 кроках, ці кроки передбачають там такі-то і такі-то речі, і ці кроки не викликають роздратування в суспільстві, я думаю, що набагато легше було б відстоювати свої позиції і назовні. Тому що назовні ворог розуміє те, що в Україні немає чіткої позиції, є аморфна позиція по Донбасу. А якщо є аморфна позиція всередині суспільства, і маючи 3 телеканали, які належать Віктору Медведчуку, інформаційних каналах, воювати набагато легше росіянам на наших територіях. Тому, крім всього іншого, крім тактики тисячі порізів назовні, треба, в принципі, цементувати суспільство зсередини. Оце от дві складові нашого успіху на найближчий час. А упродовж міжнародної теми, я хочу твою думку почути з приводу подій у Грузії. Без союзників, без наших природних союзників, таким Грузія була до цього часу, робити якісь великі міжнародні справи досить складно. Зараз ситуація така, як на мій погляд, для офіційного Києва досить складна. По-перше, там йдуть великі опозиційні мітинги, налаштовані проти чинної влади, яка щось не дуже там якось якісно розібралася з тим, що там робив російський депутат у кріслі спікера їхнього парламенту, і це привело до великого вибуху невдоволення. З однієї сторони, підтримати опозицію, владу. От в таких ситуаціях, коли і нам начебто і хочеться, і не можна цього робити, як мав би вчинити офіційний Київ? Я знаю, що попередній президент Порошенко, він чітко висловився в того, щоб підтримати опозицію, яка зараз має велику підтримку в моральну в суспільстві. Що особисто ти думаєш, адже це є частиною нашої інформаційної політики? Ну, я вважаю, що ми повинні виступити проти росіян. Тобто нам не треба ставати на жодну із сторін. І була глобальна помилка під час президентської кампанії в Штатах, коли ми підтримали демократів і потім не розуміли насправді, що робити, і не розуміємо досі, що робити по прямих стосунках із президентом Сполучених Штатів Трампом. От зараз найгірша і найдурніша позиція, яка може бути, це зайняти якусь позицію там за опозицію чи за владу. Я вважаю, що в даному випадку у нас є одна спільна мета, як в Україні держави, так і в грузинської і опозиції влади, це проблема з Російською Федерацією. От про це ми повинні говорити на міжнародному рівні. І це, я вважаю, це буде єдино правильна позиція.
Ну, говорити без засобів масової інформації досить складно. І навіть своїм громадянам розказувати, доносити державну політику, це стає складніше, якщо ці канали починають контролювати люди, які близькі до того ж самого Кремля. Принаймні, так їх називають. Ну, як далі розгортати нашу інформаційну політику, пропаганду всередині України для того, щоб потім ще гарну міну мати перед зовнішніми нашими партнерами, скажімо, в даній ситуації, коли один, другий канал. Зараз багато чутків про переходи, ще низки каналів в одні руки. Да. Ну, насправді, я можу сказати, що я ніколи там не скривав свої позиції. І після того, як я попав до списку партії «Сила і честь» Ігоря Смішка, мене, мене перестали запрошувати і перестали навіть телефонні включення робити на каналах 112 NewsOne, який контролює Віктор Медведчук. Тобто, в даному випадку я можу чітко по собі говорити, що Віктор Медведчук, вирішуючи, чи його команда, неважно, вирішуючи свої політичні задачі, по суті, багато в чому нав'язує цензуру. Тобто, як тільки я став членом команди Ігоря Смішка, зразу, в принципі, обрубалася будь-яка можливість. Але що робити з цим? Я вважаю, що у нас на сьогоднішній момент є там 5 інформаційних каналів. Якщо із 5 інформаційних каналів 3 знаходяться в руках одного власника, а там чітко прописано в ліцензіях, що це інформаційні канали. Я думаю, що причому є долі цих каналів, це абсолютно відкриті цифри і так далі. Може включитися антимонопольний комітет. Як тільки включається антимонопольний комітет, антимонопольне законодавство, світ не вигадав нічого іншого, ніж антимонопольне законодавство. Якщо ти монополізуєш інформаційну свої впливи в інформаційних каналах, значить повинен включатися антимонопольний комітет. І це питання можна було б достатньо легко і просто вирішити. Я нагадаю нашим радіослухачам, що гість нашої передачі – це народний депутат України Вадим Денисенко. Вадиме, наступне таке питання. Сьогоднішній день, як я казав, багатий на інформаційні приводи. Ще один такий цікавий. Я хотів би, щоб ти його прокоментував. Сьогодні Національний банк України представив нову грошову купюру 1000 гривень, на якій зображений буде академік Вернадський. І відбулася така заява, що нова купюра буде мати поширення із 25 жовтня. Тобто ми всі будемо бачити нову купюру в наших кишенях. Сподіваюся, таких купюр буде в наших кишенях більше, принаймні журналістів. Так, але це риторика. Як ти поясниш, що це таке, що відбувається з економікою? Це якийсь новий інфляційний буде виток? Це якісь економічні зміни? Які обґрунтування? Ну, для багатьох людей люди не байдужі, що робиться з їхніми гаманцями. Ну, перш за все, я хотів би сказати про те, що на сьогоднішній момент Національним банком України керує Валерія Гонтарєва. І все, що зараз робиться в Національному банку, це продовження діянь людини, яка призвела до до краху банківської системи. Як і в Смілій, це, в принципі, уповноважений, я б сказав би так, представник Валерії Гонтаревої, яку призначили на цю посаду. Я за нього голосував, я каюся в цьому, я вважав, що він, в принципі, зможе бути незалежною фігурою. На жаль, Національним банком України керує Валерія Гонтарєва і, перш за все, через першого заступника керівника Національного банку Катерину Рожкову. Як і в Смолії, відіграє з того, що я бачу, з того, що я розумію, з того, що я можу, скажімо так, озвучувати, він відіграє, перш за все, номінальну функцію, не більше того. Тепер відносно того, що насправді відбувається. Я не буду говорити про те, що команда Гонтаревої зробила за останні роки. Перш за все, Національний банк має кілька функцій згідно з законодавством. Перша – це справді стримання інфляції. І друга частина – це розвиток економіки. Якщо ми говоримо про стримання інфляції, да, на сьогоднішній момент завдяки повному висушуванню гривні, повному висушуванню можливостей кредитування, інфляція утримується. Ну, на якомусь більш-менш нормальному рівні, тому зараз ми можемо говорити, що в районі там 8-9% буде інфляція.
Друга частина, і тому, навіть якщо Міжнародний валютний фонд цього року не дасть нам кредит, а існує висока вірогідність того, що нам не дадуть кредит, в цілому ми можемо передбачити, що інфляція, якщо не буде чогось екстраординарного, то на кінець року ми будемо мати гривню приблизно в районі 28,5-29,5 гривень за долар. Ну, з різними прогнозами різних економістів ми будемо мати це в випадку, якщо Міжнародний валютний фонд не дасть нам грошей. Тому різкого скачка гривні, ну як різкого, звичайно, якщо зараз він 26 з копійками, а буде десь 29, да, 3 гривні, але сказати, що це буде якийсь там катастрофічний скачок гривні, да, в випадку, якщо МВФ не дає нам грошей, не буде. Є інша, більш загрозлива проблема, вона полягає в тому, що на сьогоднішній момент немає взагалі кредитування економіки. Тобто, є такий показник, я там, може, трошки складно скажу, але ну, це важлива річ. Є показник нормального кредитування економіки розвинутими країнами. Воно складає трохи більше 100% від ВВП країни, внутрішньовалового продукту. В 2014 році, перед війною, у нас рівень кредитування економіки складав 75% ВВП. На сьогоднішній момент він скоротився до 24%. Тобто, по суті, ми можемо сказати, що економіка не кредитується в принципі. Да, і левова частина цих кредитів – це споживчі кредити. Ну, це населення, яке йде і бере під 30 і більше відсотків кредити на пральні машинки, комп'ютери, ну і так далі, на побутову техніку. Тобто, на, да, і зараз Міжнародний національний банк, крім всього іншого, в червневому звіті, це тиждень тому, він говорить про те, що вони подумають про те, щоб збільшити відсоток, ну, дати можливість збільшити ще відсотки по споживчих кредитах. Тобто 30 – це мало. Моя точка зору, що зараз, на сьогоднішній момент, все те, що робить Національний банк, це знищення будь-якого потенціалу для економіки України. Вони зробили все від себе залежне для того, щоб економіка не кредитувалася, і щоб, не кредитуючись, вона не розвивається. Тому, коли ми говоримо про купюру в 1000 гривень, ну, безумовно, це морально дуже тяжкий момент. Навіщо зараз влітку вводити купюру в 1000 гривень? Ну, оголосили влітку, ну, що буде введена восени. Ні, ну це зрозуміло, але навіщо превентивне зараз? Превентивне оголошення. Коли ми маємо на сьогоднішній момент один з найнижчих курсів гривні там за останні два роки, сьогодні там скільки, 26-15, по-моєму, коли, здавалось би, з усіх усюди нам кричать про спокій і так далі, ну, це, по-перше, це морально достатньо боляче б'є по людях, тому що люди розуміють, що якщо з'являється купюра в тисячу гривень, значить не все так добре. Це з однієї сторони. З іншої сторони, якщо було все так добре, то ця купюра не вводилась. Я думаю, що на сьогоднішній момент головна загроза в цієї політики Національного банку – це те, що висушування гривні і відсутність кредитування, воно може призвести в середньостроковій перспективі до обвалу економіки. Без реальної зміни. Нам зараз ще крім іншого дуже повезло, тому що в зв'язку з китайсько-американською торговою війною у нас різко починає рости наша сировина. Тобто кукуруза виросте в ціні, метал виріс в ціні, сільгосппродукція виростає, ну, по деяких напрямках виростає. Тому, в принципі, в цілому бюджет буде збалансований в цьому році. Тому чому я говорю, що в цілому не повинно бути ніяких катаклізмів. Але в середньостроковій перспективі відсутність кредитування – це просто страшне заганяння економіки не тільки в тінь, але і, в принципі, в абсолютний мінус. І тому без зміни керівництва Національного банку, я вважаю, що ми не можемо рухатись далі. І чим швидше ми змінимо команду Валерії Гонтаревої, тим буде краще для всієї економіки. Я так розумію, це вже завдання буде стояти перед новообраною Верховною Радою. І зараз, можливо, поговоримо і про вибори. Ну, я з самого початку навмисно уникав цієї теми, не назвав жодну політичну силу і уникав від назви, яку ти зараз представляєш політичну силу, ти сам це озвучив. Позаяк. Думаю, що ми не можемо минути тему виборів, і тим більше, що законність цих дочасних виборів і Конституційний суд підтвердив, тобто, отже, вони будуть. Але якщо взяти так, от більш можливо, навіть філософські, які проблеми мають вирішити ці наші дочасні вибори? До якої ситуації, ну, видалі, мали б вони привести після того, як буде обраний новий склад Верховної Ради? Перш за все, я хотів би повернутися трошки назад і повернутися до президентських виборів, а потім відповім на це питання. Ну, так, це є продовження логічне наших президентських виборів. В принципі, у нас ці вибори не були як такими виборами президентські. Це була насправді революція.
Це була третя революція, це була революція збіднілого і багато в чому озлобленого населення проти влади і, в принципі, більш-менш відносно заможних людей. Тобто це один момент, це дуже важливий момент, просто але про нього... Такий, такий страшний сигнал, ну, апріорі, проти будь-якої влади і проти да, будь-яких і, там багатих людей. Багатих людей, так. Да. На жаль, це правда. Другий момент, який не менш важливий, для того, щоб ми розуміли, що взагалі зараз відбувається. Коли раніше у нас було протистояння на будь-яких виборах, це було протистояння Схід-Захід, там Янукович, Тимошенко, Янукович, Ющенко, неважно. У нас були чіткі якісь там, ну, я не побоюсь. Противаги, так? Да, противаги, да, да. Зараз у нас на сьогоднішній момент зовсім інша, скажімо так, зовсім інші противаги є в суспільстві. Тобто в суспільстві говорить дуже просту річ. Ну, що протиставляється чому? Говориться, або ця нова влада, як би там вона називалась, ця нова влада щось робить, або ми іммігруємо. Тобто, насправді, у нас зовсім інше протистояння на сьогоднішній момент знаходиться в суспільстві. І коли ми говоримо про те, що повинна зробити нова влада, новий уряд, нові губернатори, ну, нова влада в цілому, не тільки парламент, я маю на увазі. Головне, що можна зробити, це призупинити ідею імміграції і поміняти це протистояння в суспільстві. Якщо цього не відбудеться, на жаль, в принципі, нас чекатиме чергова революція. Ну, тому що будь-яка революція, вона найлегше, що може породити цю нову революцію, і це, ну, це закони політології. Тому з цієї точки зору від нового парламенту і ну, нової влади в цілому, я правильно так би вважав говорити, треба цих, треба чекати точок росту і точок вирішення знищеного суспільного договору. Суспільний договір, який раніше існував про те, що ми крадемо, але даємо вам трошки красти, трошки там щось подачки даємо, більше не працює. Тобто люди більше не хочуть жити за цим суспільним договором. А нового суспільного договору, на жаль, на сьогоднішній момент немає. Після дочасних парламентських виборів нам слід очікувати дочасні вибори до місцевих органів влади. Про це так само говорять багато політиків. Ну, я б сказав би так, що дочасні парламентські вибори були не стільки юридичним рішенням, скільки політико-юридичним. Ну, це дотично навіть і Конституційний суд на це натякнув. Я про це не буду говорити. Але в даному випадку, я думаю, що дочасні місцеві вибори теж є питанням політико-юридичним, а не суто юридичним питанням чи суто політичним питанням. Якщо буде запит в суспільстві сформований протягом наступного там місяця-двох на повний перезапуск всієї влади по всій території України, я думаю, що існує висока вірогідність, що в жовтні, в листопаді ми будемо мати дострокові місцеві вибори. Ну, а в чинної влади спокуса є до цього привести, знову ж таки, до цих дочасних виборів? Ну, в принципі, в даному випадку місцеві вибори вони будуть... Ну, коли гарні рейтинги малюються, так, то, відповідно, хочеться якомога більше і взяти від них, так? Ну, ви знаєте, колись Леонід Кучма дещо про іншу історію, він говорив про те, що ви не розумієте, наскільки неправильно мати 226 голосів в парламенті. Ти ніколи не можеш прикритися парламентом, коли в тебе щось погано. Тому в даному випадку тут повнота влади, вона несе в собі і не тільки пряники. Час передачі доходить, добігає кінця, але ще в мене кілька питань є. Я все-таки спробую, щоб ми встигли про них поговорити. Українці і, власне, весь світ без перебільшення спостерігає за новим скандалом, скандал навколо Української православної церкви або Православної церкви України. Знову ми щось ділимо, знову виникають патріархати, відтворюється Київський патріархат. Але до чого я веду, що коли йшла така велика кампанія щодо отримання Томосу про автокефалію України, то дуже вагоме слово сказала Верховна Рада, законодавча гілка влади, яка прийняла там ціле звернення, там ціле, ну, нормативну та базу, яка потрібна була для Константинополя. Як має сьогодні влада, я не говорю про якусь конкретну гілку влади, але реагувати на те, що відбувається якийсь відкат, відступ, я не знаю, що воно відбувається, що потрібно робити, чи потрібно втручатися, як кажуть, у ці конфесійні, міжконфесійні якісь спори, чи можливо все-таки треба взяти все в свої руки і знову привести до якогось результату?
Ну, перша найпростіша річ, яка повинна зробити влада, вона повинна зупинити Київський апеляційний адміністративний суд. Тому що його рішеннями, ну, відкочуються назад, робляться, чесно кажучи, на якісь просто страшні речі. І якщо зараз через апеляційний суд буде зупинена реєстрація ПЦУ, а зараз, в принципі, справа передана до суду, і справа розглядається судом. Хоча вони... Позов від Української православної церкви, яку дехто називається Московський патріархат. Від Московського патріархату, так. Да. Я вважаю, що отут влада повинна дуже чітко втрутитись, тому що ті рішення, які приймає цей суд останнім часом, вони виходять за межі будь-якої юридичної логіки. Втрутитись, як це виглядає? Тобто, якесь своє слово сказати суду? Тобто, одна влада вмішується в справи там судової влади? І як це виглядає? Політична заява? Ні, в даному випадку, в принципі, коли весь склад суду не захотів приходити на переатестацію, мабуть, викликає дуже багато і юридичних, в тому числі, запитань. Тому я думаю, що є всі важелі впливу для того, щоб... В принципі, не допустити реванш. Останнє питання в нашій розмові сьогоднішній. Хочеться місцеву тему так само взяти. 30 червня буде рік, як колосальна злива затопила книгосховище Чернігівської обласної бібліотеки імені Короленка. Було пошкоджено тисячі назв, книг, газет. Багато просто було знищено через цю стихію. Я знаю, що депутат Денисенко є співавтором закону України щодо вдосконалення системи державного управління у книговидавничій сфері, я скоротив назву, вона така дуже довга. І серед іншого, там закон передбачав би створення окремого незалежного інституту книги за європейськими зразками. Чи працює цей закон і чи міг би він якось допомогти не лише, ну, наприклад, і нашої обласної бібліотеки, нашому книгосховищу, якось подолати подібні наслідки, не допустити їх, якісь придумати інші альтернативи, щоб компенсувати ті збитки, яких ми маємо, і змушені згадувати через рік, як це відбулося? Якщо дуже коротко відповідати на це питання, то інститут книги насправді створений. Він функціонує вже майже 3 роки, але, на жаль, з моєї точки зору, одна з своїх ключових задач – це створення електронної бібліотеки, української електронної бібліотеки. Він, по суті, навіть не приступив до цієї роботи. Це була одна з моїх, ну, скажімо так, ключових ідей, коли я починав працювати із урядом Гройсмана. В принципі, тоді вдалося навіть, і в кожного року вдавалося знаходити дуже великі гроші. Реально, перший рік це було 20 мільйонів гривень на створення подібної бібліотеки. А давай роз'яснимо нашим слухачам. Створення електронної бібліотеки – це цифрові копії існуючих архівів, які є там, книжок, чи це якась паралельна робота до того, що є? Ну, як розжувати це все можна? Ну, це, в принципі, це створення софту. Ну, перш за все, і по-друге, це створення цифрових копій всіх книжок, які, ну, всіх неможливо, напевно, все ж таки, але великою оцифровка великої маси українських книжок, українських газет, українських видань, які б дозволили в онлайн-режимі людині працювати, ну, не заходячи, по суті, до бібліотеки. Тобто це те, що зробили там свого часу поляки, ну, поляки пішли набагато далі, вони оцифровують зараз всі театральні вистави, одно слово, все, що виходить, ну, скажімо так, все, що є польською культурою на сьогоднішній момент, вони стараються оцифрувати для того, щоб зберегти це для нащадків. Ми, на жаль, стоїмо на якомусь зародушному стані, ми не маємо ні софта, ми не маємо ні відсканування, ну, певні бібліотеки сканують якісь свої там частину архівів. Але говорити про те, що у нас є якась централізована робота, яка дозволяє тобі створити велику онлайн-бібліотеку. По суті, це онлайн-бібліотека всього того, що є написано і зроблено українською. А в чому проблема, власне? Закону не було? Є там інститут книги в 2016 році, коли власний закон приймався, створили. Що бракує? Якоїсь політичної волі Кабінету міністрів, там, міністерства? Що має таке статись? Затопити якусь чергову бібліотеку? Ну, не дай Бог, щоб затоплювало бібліотеки, але з моєї точки зору це відсутність нормального рівня виконавців і нормального рівня менеджерів, які б, в принципі, загорілися цією справою. Мені дуже боляче про це говорити, але зараз змінився вже третій керівник Інституту книги. Зараз це, в принципі, дуже відома і дуже поважна людина. Це керівник Львівського форуму видавців.
В неї теж є своє бачення, як має виглядати ця бібліотека, але, на жаль, з моєї точки зору, поки що далі розмови, далі написання концепцій ми не рухаємося. Колись, і це найбільша проблема. Колись на етапі підготовки цього законопроекту, створення інституту, читав в архівні ці можна переписки і в блогах, там багато що збереглося почитати, і там багато людей казали, що це створюється тупо для відмивання грошей. Адже дуже важко буде відслідкувати, куди йдуть гроші, на які відсканування, там все-таки були дискусії. І, відповідно, можливо, в когось і залишається внутрі така ситуація, недовіра до того, що, можливо, це все-таки якась взагалі зайва структура, просто все простіше зробити якимось там наказом, указом, така то можливо. У всьому світі, в принципі, це найкраща і найпрозоріша система фінансування культури, це створення інституту книги, інституту кіно, ну, там, інституту якихось інших речей. І з дуже чітко прописаними правилами. В принципі, просто треба було повністю скопіювати польську модель, яка виявилась дуже ефективною. От в даному випадку не треба було навіть вигадувати велосипеди. А відносно того, що чи буде відмито чи ні, ну, всі ж в цілому розуміють розцінки на сканування однієї сторінки однієї сторінки тексту. В принципі, якщо беремо книжку, ну, неважно, Кобзар, в якому там 300 сторінок. Ну, ми ж розуміємо, що 300 множимо на тето плюс, ну, це все ж враховується настільки елементарно і настільки автоматично, ну, настільки просто, що говорити про відмивання грошей, при бажанні можна говорити про все, що це відмивання грошей. Вахтанг Кіпіані з своїм музеєм преси, який він створює, і ця ідея його власне дітище, вона частково вже реалізована, він багато виходить з ситуації, коли нема грошей, йому допомагають волонтери. Все-таки сподіваюся, що якщо ти потрапиш до нового складу парламенту, то цю тему якраз не забудеш, і вона буде реалізована, тому що вона, в принципі, хто б не прийшов, але книги, газети – це наше, той спадок, який втратити, це буде дуже велика біда для всього нашого українського народу, для нашої історії. На жаль, ми говоримо вже більше як півгодини, час наш вичерпаний. Я дуже вдячний за цю розмову, що знайшов час, прийшов до нас. Не вдалося все, що б ти хотів, чи я б хотів би запитати в тебе, але, ну, можливо, хвилина тобі для того, щоб ти попрощався, що сказав нашим чернігівським слухачам, адже ти не так часто буваєш в нашому ефірі. Перш за все, хочу подякувати за запрошення до цього ефіру. Хотів би сказати, що вибори – це лише один етап в нашому житті. Після 21 липня наступить 22 липня. І життя буде. Життя буде. І, в принципі, звичайно, мені б хотілося прокламувати партію Сили Чисті Ігоря Спішка, але цього не можна робити, тому я рекламувати її не буду. Дякую. Дякую. Дуже так гарно ти обійшов це останнє своє зауваження. Добре, дякую. Нагадую нашим радіослухачам, що сьогодні в нас був гість, його звати Вадим Денисенко. Це є народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. І також він є заступником члена постійної делегації Верховної Ради України у парламентській асамблеї Європейського Союзу. Дякую всім, хто нас слухав. І слухайте надалі. До побачення. Відверті розмови на вільні теми у програмі «Вечеря на свободі». Тричі на тиждень. У понеділок, середу і п'ятницю о 18:00. На радіо «Свобода ФМ».